два. Вони стрибають, співають, читають вірші і одночасно з цим рахують. Та й не аби як, а надзвичайно швидко, подумки і без жодних сторонніх засобів. Обчислювати ментально вчаться діти Старокостянтинова. Серед вундеркіндів – Назар. Хлопчик займається лише 5 місяців. Розповідає про найулюбленіше на уроках. Орсаж – це треба рахувати руками і заповнити на пам'ять. Я багато раз роблю завдання. У січні відбулась друга міжнародна олімпіада з ментальної арифметики «Mindskills», в якій боролися учасники з 10 країн. Третє призове місце зайняв 7-річний Назар Куклюк, який отримав звання чемпіона з ментальної арифметики на світовому рівні. Мама хлопчика розповідає, аби досягти успіху і заохотити сина, тренуються щодня. Це може бути і година, коли у нас є якісь такі в гуртку змагання, де треба більше набрати балів, бо якась там подарунки, от новорічні різдвяні акції, такі як заохочення для дітей. То в нас ми сиділи 5 годин. Ми в 2:30 він сів за ментальну арифметику, і в 8:30 він тільки встав. Як певне, кожна мама, це є гордість. За перемогу юний математик отримав грошову винагороду та інші подарунки. У триденних змаганнях з японської методики лічби взяли участь ще 26 старокостянтинівців, які також посіли призові місця. Усі вони – учасники IQ-клубу. І такий результат мають вперше, розповідає тренерка Олеся. Ментальна арифметика – основне її завдання – це розвиток мозку. Це не шкільна математика. Завдяки ментальній арифметиці ми розвиваємо мозок дитини одночасно праву і ліву півкулю. Тому що діти рахують на абакусі, це спеціальна рахівничка. Потім цю рахівничку вони уявляють в голові і за допомогою пальчиків переставляють кісточки. І так виконують неймовірно важкі арифметичні дії. І отримують чудові результати. Сімферополь, Москва, Старокостянтинів, Чита, Тула, Старокостянтинів. До слова, пані Олеся не лише тренерка, але й засновниця IQ-клубу. Ідея створити подібне виникла ще після закінчення університету. Але до дій підштовхнули власні діти близько 2 років тому. Наразі у закладі займаються близько 100 вихованців віком від 4 до 11 років. Навчають тут не лише арифметиці. Є курси раннього читання та підготовки до школи. Основне наше завдання – виховати в них такий інтелектуальний голод. Ми навчаємо їх вчитися, ми навчаємо їх прагнути до пізнання, щоб навчання, бажання дізнаватися щось нового було пріоритетним для них. Ментальна арифметика – це не тільки розвиток мозку. Така методика відіграє важливу роль у виховному аспекті, адже з маленького віку привчає дітей до відповідальності та спостережливості. А то десятки, а то 100, там тисяч. А поки Назар зосереджено уявляє в своїй голові абакус, мріє, коли виросте, стане пілотом.